Доброго дня! В ефірі Суспільного каналу «Поділля Центр». Новини в студії ведуча Світлана Поробок. Подачу тепла в Шепетівці сьогодні не припиняли. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької обласної державної адміністрації Сергій Дашковський. За його словами, у місті наразі опалення подається підприємству «Шепетівка Енергоінвест». На даний час в місті Шепетівка опалення подається підприємством «Шепетівка Енергоінвест», надається, крім 5 житлових будинків, а також ще 5 закладів прокуратури міста Шепетівки, міліція і ще декілька будинків, які не надається послуги. Дві котельні «Шепетівка Енергоінвест» не працює в зв'язку з тим, що з точки подачі газу, тобто ГРП, вони Шепетівка Газ їх розукомплектували і поки що проводять ніби ремонтні роботи, тому і у тих дві котельні, які опалюють у тих декілька будинків, ну, не отримують газ, відповідно, і не можуть опалюватись даний фонд. Розподіл газу на Шепетівку Газ, розподілом займається Красилівське підприємство «Трансгаз», яке от сьогодні ми зв'язувалися з ними, і за їхньою інформацією поки що ніяких обмежень по газу вони не робили, в зв'язку з тим, що від НАК «Нафтогазу», якому вони безпосередньо підпорядковані, немає ніяких вказівок. Навчальний процес призупинено у 4 навчальних закладах Шепетівки. Таке рішення ухвалили на виконкомі міської ради. Відсьогодні призупинено навчання в школі номер 1, 4, спеціалізованій номер 2 та в школі-гімназії. Про це повідомив директор департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, це школи, де є власні модульні котельні. «Пропусти швидку» – акція з такою назвою відбулася сьогодні в Хмельницькому. Автівка швидкої допомоги, використовуючи спецсигнали, проїхали з центральними вулицями міста. Про це повідомила прес-секретар Нацполіції області Інна Глега. За її словами, мета акції – перевірка готовності водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. Вирішили сьогодні провести соціальний такий експеримент за допомогою журналістів, подивитися, як наші водії проявляють культуру водіння, як знають правила дорожнього руху в частині, яка стосується саме пропуску автомобілів зі спецсигналами, зокрема автомобіля швидкої допомоги. Оскільки досить часто трапляються ситуації, коли лікарі йдуть на терміновий виклик, але не всі водії пропускають цей транспортний засіб, а в таких ситуаціях мова йде про те, що важлива кожна секунда, бо мова йде про людське життя. Усі 45 об'єднаних територіальних громад на Хмельниччині визнані спроможними. Про це повідомив директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. За його словами, нині Хмельниччина посідає перше місце в загальному рейтингу з впровадження реформи децентралізації в регіоні. Визнання громади спроможною є обов'язковою умовою того факту, що громада отримає право в наступному році, я підкреслю, тільки в наступному році, отримати прямі міжбюджетні відносини з державного бюджету. В цілому нас створено 45 громад, з 62 їх схвалені перспективним планом. І, наскільки мені відомо, на цей четвер перспективний план Хмельницької області буде винесений на затвердження урядового комітету, і тоді на наступний тиждень він буде вже схвалений розпорядженням уряду. Таким чином процес планування на Хмельниччині буде завершено, і перспективний план буде покривати 100% території Хмельницької області. У Городку підопічні районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю рівно рік, як опановує дві професії – це швейна та гончарна справи. І рівно рік, як у центрі, можуть займатися не тільки діти, а й повнолітні особи з інвалідністю. Чи вдається вихованцям центру навчитися шити та виготовляти гончарні вироби – дивіться далі. Заняття в гончарній майстерні Городуцького районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю відбуваються щодня. Як працювати на гончарному обладнанні, демонструє майстер виробничого навчання Микола Стецун. Сюди придбали 6 електричних гончарних кругів, 3 механічних та печі для випалювання виробів. Діти займаються дуже з великою охотою і працюють з ентузіазмом. Так виглядають готові гончарні вироби вихованців центру. Майстер виробничого навчання каже, підопічні виготовляють основу, яку він коректує. Вироби вони до 100% не роблять, але основа є, яку треба тільки допрацювати. Є діти, які можуть робити, але все одно чуть-чуть треба таке допомогти, щоб, ну, я не знаю, якусь рисочку таку поставити ще.
А ці хлопці у швейній майстерні вчаться шити, прасувати і вишивати. Майстер виробничого навчання Тетяна Здорович допомагає людям з інвалідністю шити голкою, строчити на швейних машинах та прасувати. Для швейної справи купили 6 швейних машинок, оверлок, вишивальну машину, праску і дошку для прасування. Серед цих людей з інвалідністю є й повнолітні, які після досягнення 18-річчя не мали відвідувати центр. Та педагоги вирішили, молоді люди з інвалідністю з 7 сіл Городоцького району і самого райцентру залишаться сам на сам в 4 стінах, каже директор закладу Любов Казмірчук. Ми написали проєкт, який був поданий із департаменту соціального захисту Хмельницької обласної адміністрації. Проєкт, згідно якого вони мають можливість працювати, вчитися, набувати навичок трудової майстерності і в швейній майстерні, і в гончарній майстерності. Проект з назвою «Створення сучасної моделі управління регіональним розвитком ринку праці в Хмельницькій області» вартістю понад 300 тисяч гривень із понад 40 проєктів отримав схвалення і донорів Європейського Союзу, в яких була вимога створення нових робочих місць та співфінансування з інших джерел. Тож облаштували майстерні з районного бюджету та фонду розвитку ЄС 50 на 50. Тепер в центрі перебувають та опановують швейну і гончарну справи не лише 26 дітей з інвалідністю віком до 18 років, а й 15 осіб з інвалідністю від 18 років до 35. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» за мотивами Костянтина Данькевича відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила режисер-постановник Богдана Лачук. За її словами, прем'єру приурочили 80-річчю обласної філармонії. В опері задіяні усі колективи мистецького заходу – балет, хор та симфонічний оркестр. Запрошені солісти з інших міст. Постановка буде зміксована, це буде і сучасні, з сучасними елементами, і, звичайно, не відходячи від історичної постаті та історичного фону, який не представлений в даній опері, ми будемо намагатися якось синтезувати. Ми не маємо за ціль акцентувати саме постать Богдана Хмельницького, таку як історичну постать, а все-таки розкриваємо його людське нутро, це його кохання, звичайно, яке пересікається із його могутністю і величчю. Саме Данькевич, бо це знакова така опера, відома, але мало виконувана. Вона була поставлена давним-давно, вже в 50-х роках попереднього століття. І буквально ще, може, двічі після цього були постановки, і так неоправдано забулося. Партитуру з різних театрів знаходили, нотки для оркестру, це були в Києві, театри національного Києва, і театри Львівського оперного, театру опери та балету. Прем'єра опери «Богдан Хмельницький» відбудеться 16 листопада о 18:30. Інформаційний підсумок вівторка, 13 листопада, ми підіб'ємо о 19 та о 20:40. Приєднуйтеся до Суспільного мовника «Поділля Центр».